перший президентський іфтар. Таку традицію голова держави Володимир Зеленський започаткував саме у кримсько-татарському культурному центрі «Берлік» під Києвом. Посил голови держави простий. Українці та кримські татари і громадяни України різних національностей та віросповідань єдині у прагненні свободи та людської гідності. Там, де почався шлях зла, саме там на нас чекає, я впевнений, і перемога. Перемога над цим злом. Деокупація Криму є безальтернативною. Не лише для України, а для усього світу. І я впевнений в цьому. Ми справедливо очікуємо поваги до територіальної цілісності нашої держави, всієї України від Полісся до узбережжя Чорного та Азовського морів, від північних наших міст до Севастополя і Керчі. Більшої рішучості від мусульманських держав вимагає лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв. Він закликає не боятися країну-терористку і забути про нейтралітет, коли Росія веде варварську війну, вбиває і знущається, зокрема, з мусульман. Я не теолог і не знаю всіх тонкощів мусульманського права, але я знаю точно, що мусульманин не може бути нейтральним між добром і злом, між бандитом і жертвою бандитизму. А потрапити на бік бандита – це серйозний гріх перед всемогутнім Аллахом. Воїнів-мусульман, серед яких здебільшого кримці, нагородив президент Володимир Зеленський. Вони приїхали просто з передової, з найгарячіших точок війни і розділили хліб з президентом після заходу сонця. На честь першого президентського іфтару главі держави подарували бойові патчі та книгу. Всі разом залишили підписи на згадку на українському прапорі. Это те люди, которые воюют для того, чтобы Крым был освобожден. Именно Крым был освобожден. Потому что все-таки сегодня награждение именно было именно крымских татар. И очень достойных ребят. Президент показал себя как настоящий лидер, он повзрослел, он стал таким вот уже вот доступным, таким вот, то есть в хорошем смысле этого слова, для народа и быстро принимающих решения. Я рад в этом вопросе. Мені здається, дуже серйозний знак того, що у нас країна не тільки толерантна, але і президент з великою повагою ставиться до мусульман воїнів в Збройних силах України, до Меджлісу кримськотатарського народу, до всіх тих, хто сьогодні виборює вільний український Крим. Шана, повага через президента від імені держави до всіх громадян – це є в якійсь мірі надбання цієї війни. Українська нація, політична нація, вона вже викристалізувалася. Коли глави государств присоединяются к поздравлению мусульман в такие дни, то это приятно, это вселяет, то есть в сердце, скажем, добро от таких людей. Это знак внимания, это знак единства. Росіяни перейшли в Бахмуті до сирійської тактики випаленої землі. Про це заявив командувач сухопутних військ Олександр Сирський, відвідавши найгарячішу ділянку фронту. Він поставив задачі оборонцям фортеці та зауважив, що український гарнізон виснажив найманців. Тому на штурм Бахмута росіяни кидають вже й спецпризначенців і десантників. При цьому окупанти у жорстоких боях знищують усе на своєму шляху авіаційними та артилерійськими ударами. Це так звана дорога життя. Цим шляхом оборонці Бахмута отримують необхідне для утримання міста, і саме його завзято прагнуть перерізати російські окупанти. Не менш криваві бої точаться за Авдіївку та вщент знищену Мар'їнку. Вони лежать впритул до окупованого Донецька, і росіяни будь-що намагаються відсунути лінію фронту. Значними успіхами похизуватися не можуть, тому тероризують жителів загарбаних територій і поспішають видати якнайбільше двоголових паспортів.
Зокрема, в місті Токмак російська окупаційна так звана влада повідомила, що для отримання російського паспорта потрібно подати паспорт громадянина України, свідоцтво про народження та зробити відбитки пальців рук. При цьому зазначається, що начебто будуть повертати назад власникам оригінал паспорта громадянина України та свідоцтво про народження. Власниця турагентства з Криму допомогла депортувати 1000 українських дітей. Малечу вивозили з окупованих Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей до Криму, повідомили в Офісі Генпрокурора. За їх даними, жінка одразу після окупації Криму зареєструвала за російськими законами турагенцію «Атлас», а минулого року уклала з державою-окупантом договір на перевезення до півострова депортованих дітей. За співучасть у злочині дістала з російського бюджету більше 15 мільйонів рублів. Після визволення Криму помічниця росіян може відправитися за ґрати на 5 років. Наполеонівські плани дрібних пройдисвітів. В окупаційній Державній Раді Криму обговорили відновлення так званої історичної подоби Одеси. На чолі з ватажком окупаційного парламенту Володимиром Константіновим колаборанти малювали плани окупації нових українських територій. У вологих фантазіях російських посіпак Одесі бракує радянських пам'ятників та вулиці Леніна. А ще парадів 9 травня і поширення російської мови. Останніми тижнями Одеса стала справжнім фетишем для Константінова. Перед тим він заявляв, що загарбання росіянами міста має стати умовою Москви для закінчення війни. Утім, колаборантам тільки і лишається, що тішитись ілюзіями і невпинно рити окопи та укріплення в надії якнайдовше втриматись у Криму. 100 українських воїнів повернулися додому. З російського полону звільнили військових, нацгвардійців, прикордонників і моряків. Інформують в координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Серед них є оборонці Маріуполя, Азовсталі та Гостомеля. Деякі люди отримали серйозні поранення або мають захворювання. Уже невдовзі вони отримують усю необхідну допомогу, обіцяють у штабі.